ефірі ТРК «Балінформкомпанія. Випуск новин». Про головні події нашого міста і не тільки розкажуть наші кореспонденти. В студії Ольга Ігнатова. Вітаю! Бюджет Балтської ОТГ на 2021 прийняли. 23 грудня в приміщенні адмінбудівлі відбулась чергова сесія Балтської міської ради. Під час засідання депутати розглянули ледь не сотню важливих та нагальних питань, основним з яких було прийняття бюджету громади на наступний рік. Складатиме він 306 мільйонів гривень. Заплановані також відповідні видатки на таку ж суму. Цей фінансовий ресурс спрямують на забезпечення всіх потреб Балтщини. Дякую за одноголосну підтримку основного фінансового документу Балтської територіальної громади на 2021 рік. Бюджет є дійсно збалансованим, він є реалістичний. Нам необхідно тільки разом з вами його виконувати щоденно на протязі 2021 року. Видаткова частина бюджету громади з урахуванням трансфертів з державного бюджету на 2021 рік запланована 306 мільйонів 57 тисяч 530 гривень. Одразу хочу сказати, що бюджет є відповідно збалансованим. І відповідні видатки, в свою чергу, мають в основному соціальне спрямування і сконцентровані на ключових напрямках. Голову Подільської районної ради обрано. Очолить її представниця Європейської солідарності Софія Ходюк. Під час сесії 22 грудня депутати віддали за кандидатку більшість своїх голосів, щоправда, лише з другої спроби. За європейку проголосували 22 депутати. 15 голосів отримав її конкурент Петро Зайкан із «Батьківщини». Призначили і двох заступників та голів постійних депутатських комісій. Розлогіше в нашому матеріалі. На посаду голови Подільської райради депутати запропонували всього дві кандидатури – 33-річну заступницю голови Куяльницької сільської громади Софію Ходюк, що із фракції «Європейська солідарність», та 50-річного заступника голови Ананівської районної ради Петра Зайкана, представника від «Батьківщини». В своїх промовах зазначили, піти на такий серйозний пост готові, бо вже мають досвід роботи в органах місцевого самоврядування. Та з першого разу обрати очільника району не вдалося. Одним із пріоритетних напрямків моєї роботи буде створення всіх умов для розвитку бізнесу, передбачення програм для розвитку економіки, тому що це саме мій профіль і я вбачаю в цьому розвиток майбутнього району. Якщо ви мене оберете, обіцяю бути відкритим, демократичним і почути кожного. Згідно результатів таємного голосування, претендент на посаду голови Подільської районної ради не обрано. Ходюк – 20. Зайкан – 17. Участь у таємному голосуванні взяло 40 із 42 депутатів райради. Двоє обранців не підтримали жодної кандидатури. Один бюлетень визнали недійсним. Згідно законодавства, аби перемогти, кандидат має набрати більшість голосів від загальної чисельності депутатів. Втім, переносити засідання на іншу дату не стали. Після дебатів знову повернулися до сесійної зали, аби переголосувати та розглянути інші питання порядку денного. Ми повинні сьогодні працювати доки не оберемо голову. Все рівно кого-то треба обрати, тому що всі інші питання по процедурі вже регламентовані, що повинен бути голова і заступник. Люди ждуть в деяких районних радах, це тих семи, які до нас війдуть, вони ждуть теж зарплату, теж ждуть реформування. У нас зависають бюджетні питання, у нас зависає фінансування бюджетників перед новим роком і зарплати, якщо ми не виберемо зараз голову, вони отримують зарплати десь в другій половині січня місяць. Вже в другому голосуванні за Петра Зайкана проголосувало 15 депутатів, а за Софію Ходюк – 22. Відтак головою одного з найбільших районів півночі області визнали пані Ходюк. Я оправдаю всю цю довіру, яку мені надали сьогодні депутати. Я буду працювати достойно, злагоджено. Перше, що ми будемо робити, реорганізовувати районні ради. А далі вже будемо працювати по мірі того, як
які будуть у нас повноваження. Далі перейшли до обрання заступників. На місце першого новообрана голова подала 30-річного Миколу Соколова від «Слуги народу». Він має юридичну освіту, в минулому слідчий Котовського відділу поліції. На посаду ще одного заступника висунула того ж Петра Зайкана. Обидві кандидатури отримали підтримку депутатського корпусу під час чергового голосування. Посада доволі відповідальна, це факт. Дякую за підтримку депутатам, які проголосували за мене. Прийнято організаційні рішення, які необхідні було прийняти для того, щоб розпочати роботу районної ради. У нас два заступника. Це вже така допомога серйозна голові. Повинні створити гарний, трудолюбивий колектив, який буде працювати тільки на громаду. Я ж вже говорив, нам не потрібно ні коаліції, ні опозиції, нам потрібно працювати. Молодий Подільський совєт, я думаю, буде працювати продуктивно. Сьогодні вже в кінці, коли знайшовся компроміс, було відроблено більшість, яке готове голосувати і приймати рішення для людей. Від великих соціальних проблем, інфраструктурних проблем, я думаю, що вместе все у всіх вийде. Вже 24 грудня відбудеться наступна сесія Подільської районної ради. Там продовжать вирішувати питання життя нового району. Нагадаю, після укрупнення до Подільського району увійшла Ананівська, Балтська, Кодимська, Подільська міська, Зеленогірська, Любашівська, Окнянська, Савранська, Слобідська селищні та Долинська, Куяльницька, Піщанська сільська громади. Загалом на Подільщині проживає 230 тисяч чоловік. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія. Вранці цього понеділка частина Балти від вулиці Леніна і до села Бензарів залишилась без води. Вийшов з ладу один із трьох найбільших розподільників, що знаходиться на території комунального підприємства «Балтаводоканал». Цього разу в так званому сімейному колодязі не витримав навантаження старий метал. На його відновлення знадобилося близько 10 тисяч гривень. Тріснув метал і образувалася щель. І почало бити вода, набрався повний колодязь, викачили ми воду, побачили, що там треба буде поміняти задвіжку, провести сварочні роботи. В ту сторону до Леніна от води немає, не качає насос, тому що це включаємо насос, вода подається звідси, з цього колодязя. Ця сторона йде аж до вулиці Леніна, і ця сторона йде Енгельса Багріцького і туди далі до Бензарів. Коли немає води, особливо в цю пору року, це ж холодне все, і вони копаються, риються там. Звісно, желательно, щоб якось поміняли водопровод, вже кинули якісь нові, ці пластмасові труби, чи якісь, бо він вже доволі старий, цей водогін. Так що желательно, просьба така до наших руководителів, хай подумають про заміну цих труб. Спад коронавірусу на Балтщині. Про це заявила заступниця директора Балтського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Ковальчук. Лікарка зазначає, про це говорять зафіксовані статистичні дані. Мовляв, хоча 80% мешканців громади, що звернулись останнім часом із симптомами респіраторного захворювання, мають підтверджену коронавірусну інфекцію, проте загальна кількість таких хворих стала значно меншою. Це говорить про більш свідоме ставлення місцевих жителів до вимог протиепідемічного режиму. Про те, як саме піклуються про своє здоров'я та близьких в умовах пандемії, кажуть і самі люди. Треба надівати маски, мити руки і зберігати дистанцію, щоб менше хворіли люди. Стаціонарне, по якому вас можуть приєднати до Ми користуємося в громадських місцях захисними масками, антисептиками, коли повертаємося додому, обробляємо там руки, там телефон, гаманець, все, що було в відкритому доступі. Цей сезон я замітила проти інших сезонів, тому що тими роками ніхто ж не носив так маски, як тепер, то я навіть не хворіла, от зараз вже перший місяць зими минає, я ще ні разу не хворіла на ГРВІ. Статистичні цифри можна назвати оптимістичними. За останній тиждень звернулися вперше з симптомами респіраторних захворювань 74 людини. Якщо назвати цифри попередніх тижнів, назву їх в зворотному порядку, це 125, 159, 180, тобто зниження. Ну, надіємося, що це в тому числі результат нашої роботи, роботи засобів масової інформації, в тому, що змінилось відношення людей до виконання санепідрежиму.
А зараз про кримінальні події з Подільська. Застрелив у машині. Як повідомляє головне управління Нацполіції Одещини на своєму сайті, подія сталася на автошляху в Окнянському районі. До автомобіля ВАЗ, де в якості пасажира знаходився потерпілий, під'їхала Хонда. З салону вийшов чоловік і вистрілив з мисливської рушниці. Від отриманого поранення постраждали. Помер до приїзду швидкої. Правопорушник на іномарці з місця події втік. Через вбивство жителя Подільська правоохоронці ввели в дію спецоперацію «Сирена». Роботу правоохоронців координує розгорнутий у головному управлінні ситуаційний центр. На місці події працює слідчо-оперативна група, яка встановлює деталі цієї моторошної події. Хабар за вкрадені дрова. Прокурори Котовської місцевої прокуратури скерували до суду обвинувальні акти стосовно подільчанина. Йому 34 роки. Він обвинувачується у незаконній вирубці лісу та у скоєнні корупційного злочину. Слідство з'ясувало, що місцевий підприємець займався незаконною порубкою дерев породи дуб на території лісових насаджень Подільського району, чим спричинив шкоду державі. Адже спеціального дозволу на використання лісових ресурсів не мав. Після викриття його злочинної діяльності чоловік намагався підкупити заступника начальника місцевого відділу поліції. Разом зі своїм знайомим запропонував правоохоронцю щомісячну неправомірну вигоду у розмірі 1000 доларів США, щоб продовжувати красти та продавати державну деревину у нелегальний спосіб. Тепер чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Найдешевша в місті новорічна ялина в лісгоспі. Балтське державне підприємство «Лісове господарство» реалізує сосни для населення. Балтяни задоволені. Мовляв, ціни тут справді святкові та підіймають настрій. Ба більше, якщо на ринку можна купити одну новорічну красуню і то дорого, то за ті ж самі гроші у місцевих лісівників балтяни купують по 3 деревця і собі, і рідним, і ще й комусь подарувати. То скільки ж коштує новорічна річна хвоя у Балтському лісгоспі, дізнаєтесь у наступному сюжеті. 60 гривень, взагалі. Купив сосенку. Для дітей праздник буде, як-никак. Новий год. Справжнє, з лісу, так? Так, так. Папа пішов в ліс з гілочки. Благодаря лісгоспконторі. Ну, це доступні ціни. Реально доступні. Проти риночки це доступно. Купив 4 ялинки. Собі, матері. От. Сотрудниці матері попросила і хорошому сусіду. Хочу зробити маленький подарунок. Яка вам ціна? Ціна дуже, дуже приємна. Не знаю. Ну, дешевше вже не може бути. Ялинка росла багато років, тому це навіть. Це безкоштовно, я так скажу. На кожній ялині фіксують спеціальний чіп. Його штрих-код закріплений за Балтським державним підприємством «Лісове господарство». Так можна дізнатись, де виростили деревце. Наявність чіпу підтверджує, що дерево придбали, не порушуючи закон, та не вкрали в лісі чи де-інде. Любий споживач може згідно цього номеру побачити, де вирощена ялиночка, ким, як, коли. А те, що номер кудись забити, можна в інтернеті? Так, в електронному обліку деревини. Він забитий. В електронній системі обліку деревини. От вони, бачите? Навіть якщо людина несе, видно, що вона чіпована і придбана в легальний спосіб. Щоб кримська сосна виросла ось такою, до 2 метрів, потрібно чекати 6-7 років. Але в лісгоспі їх вирощують спеціально для продажу, щоб місцеві жителі могли прикрасити свої домівки до новорічних свят. Торік мешканці громади придбали тут 2000 сосен. Цього року лісгосп готовий реалізувати вдвічі більше. Вже таких вирощених, які можна на сьогодні зрубати, це порядка 4000 штук. Хто має бажання придбати новорічну ялинку в державному підприємстві, значить, можна прийти за адресою Шевченка 5А. Тут є спеціальний чоловік, який займається реалізацією цих ялин, Іван Миколаївич Григорина його звати. Звернутися до нього, оплатити і придбати ялинку на Новий рік.
Бажаючі можуть звернутися до Балтського лісового господарства в будні у робочий час з 8 до 5 години. До речі, головну ялину міста комунальники сформували теж із цих сосен. Щоб встановити цю чудову величезну зелену красуню на центральній площі, їх знадобилось аж 200. Ще кілька сотень вже розкупили мешканці громади, аби прикрасити свої домівки до Нового року. Ольга Ігнатова, Юрій Балагола, Балінформкомпанія. ДСНСники нагадують, готуючись до зимових свят, обов'язково слід дотримуватись відповідних правил безпеки. Щоб гарно прикрашена барвистими вогниками ялинка не стала причиною пожежі, треба уважно дослухатись до корисних порад фахівців. Адже приборкати таку стихію, як вогонь, дуже важко. Та й завдана шкода може бути чималою, зазначає провідний інспектор Балтського МРС В'ячеслав Гандрабура. По-перше, ялинка має бути жорстко закріплена на підлозі. Ялинка не повинна перешкоджати евакуації людей з приміщення або будівлі. Також забороняється ставити ялинки поблизу опалюваних приладів. Відстань до них має складати не менше 1 метра. Завжди використовуйте тільки сертифіковані продукцію щодо ілюмінації та гірлянд. Не дозволяйте вмикати в мережу гірлянди дітям. А саме основне, не залишайте вімкнену ілюмінацію на ніч або коли покидаєте будівлю. Святкуватимуть скромно та переважно вдома. А серед найзаповітніших мрій – бути здоровими. Такі мрії в передень Нового року мають наші сусіди – подільчани. Кажуть, 2020-й був надто складним, бо здоров'я потерпало від коронавірусу, а гаманці – від безгрошів'я. Бідкаються, життя стало занадто дорогим. Втім, як істинні українці вірять, прийдешній рік буде кращим. Вже будують на нього і нові плани. Исполнить свои желания, например, вот как у меня, закончить хорошо школу. Вообще я планирую праздновать Новый год со своими друзьями и со своими родителями, конечно же. Подготавливаемся, то есть елку там поставим, приготовим, чтобы был новоречный настрой, как-то так. А чимаете ты уже новоречный настрой? Никакого настроения нет. А каким для вас был цей рік? Тяжелый. Платежки большие за газ приходят. На Новый год мало денег остается. Ой, а чим готуватися? Пенсія-то мала. Вона пішла поповнена, що йду з порожньою сумкою. Бо нема, що, нема на що розчитувати. Про що мрієте в наступному році? Мрію, щоб лучше було. Щоб нам додали пенсію. А як ж? Щоб ніхто не хворів. Щоб мої близькі завжди були здорові і щасливі. Мрію, щоб всі були здорові. Це були всі новини на сьогодні на телеканалі «Балінформкомпанія». З вами була Ольга Ігнатова. Бережіть себе та рідних. До нових зустрічей. Хай щастить!